ніякого зворотнього зв'язку там немає, тобто дитину не розшукуючи офіційно. Семирічну Кіру ще на початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну батько забрав для спільного проведення часу та відмовився повертати. Згодом зв'язок із ними взагалі був втрачений, розповідає мати дитини Валерія. Дитина знаходилася з батьком, бо в нас йшов судовий процес щодо визначення місця проживання дитини. На жаль, батько відмовлявся мені дати доступ до дитини, обмежував мене в спілкуванні, в побаченнях з дитиною. Через відсутність зв'язку із дитиною та її батьком ще 29 квітня звернулася до Запорізького районного управління поліції, аби визначити їхнє офіційне місце знаходження, розповідає Валерія. Від поліції я отримала відповідь останню 16 вересня, що вони проживають, ну, моя донька з батьком проживає в Харкові, але потім від сторонніх осіб, спільних знайомих, я дізналася, що вже 7 вересня дитина перетнула кордон України. Виїзд з України батька Юрія та доньки Валерії Кіри підтвердили офіційною відповіддю прикордонної служби України. Починаючи з 25 жовтня до Запорізького районного управління поліції написала 4 заяви, розповіла Валерія. Я вирішила зробити цю ситуацію публічною не через те, що мою дитину вивезли, тому що зараз багато дітей, хто один з батьків забирає і так далі, але мене обурила тут така, скажімо так, діяльність, яка має або ознаки халатності, або там ознаки отримання неправомірної вигоди, через що вони дали мені неправильну інформацію щодо того, що дитина моя знаходиться в Україні, коли вже дитина там тиждень назад покинула межі країни. На прохання надати коментар щодо ситуації, що склалася, батько Кіри, 40-річний Юрій, не відповів. Журналісти Суспільного направили інформаційний запит до Головного управління Національної поліції, аби з'ясувати причини надання Запорізьким районним управлінням поліції некоректної інформації щодо місця знаходження доньки Валерії. Повернути дитину з Росії в Україну у період повномасштабної війни буде надскладно, каже юрист Дмитро Гладкий. Тут варто виходити, можливо, на міжнародні механізми гуманітарних організацій, організацій, які б додатково цим займалися. Можливо, уповноважений Верховної Ради з прав дитини, ось це саме посадова особа, до якої би радив би звернутися, бо, можливо, є додаткові механізми, які б допомогли урегулювати це питання. Я відчуваю, розумію свою доньку, я відчуваю, що вона знаходиться під впливом, якби психологічним, що він там їй розповідає, що мама від неї відмовилася, і страшні речі. Але я вірю в те, що я дотисну питання, і дитина буде зі мною. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.